Це абсолютно неправильний підхід до питання корупції в Україні. Проблема воювати з корупцією в Україні потрібно робити. І потрібно підтримати ініціативи, які є в Україні, які є в західні уряди щодо питання боротьби проти корупції в Україні. Але думайте і робити акцент на українських олігархів не є правильним. Деякі вони дуже погані, деякі дуже нейтральні. Але проблема корупції в Україні не є тільки проблема олігархів. Є корупція на високому рівні, очевидно, і це не тільки олігархів. І є також корупція на прибутковій рівні, на рівні, можна сказати, пересічної людини. Ми завжди забуваємо про це. Чому? Підпільна економіка в Україні є приблизно 35-40%. Ніхто не має точні дані. Тобто дуже багато людей в Україні не платять податки. Корупція є там, знизу і зверху. Вона не тільки зверху. Це по-перше. То треба і там, щоб зробили боротьбу проти корупції. А по-друге, боротьба з корупцією також треба робити на Заході. Бо доки буде політичні консультанти, юристи, люди з діаспори брати брудні гроші, доки буде можливості ті гроші помити на Заході попросту. Наприклад, конкретний приклад. Ihor Kolomoyskyi. Вже дослідження показало, що останні 10 років його банк, приватбанк, який було націоналізовано 2 роки тому, вкрали помили через банківські системи 5,5 мільярди доларів. Це би не було можливо без допомоги західних банків. Тобто проблема корупції не є тільки проблема в Україні. Вона проблема більш глобальна. І це треба зупинити, цей болото, вона існує не тільки в Києві, це болото також існує в Лондоні, в Кіпрусі, в Відні, в Брюсселі і в Вашингтоні. І це треба також пам'ятати, бо часто, я думаю, що їм вже трошки це неприємно сталося, що приїжджають часто з Заходу в Україні і покажуть пальця, аж дивися, ви такі дуже корумповані. А з рубоки йдуть на Заході і отримують якісь там роботи, консультантські роботи. Я думаю, що ця проблема корупції не є тільки проблема олігархів. І тут, я думаю, що треба це пам'ятати. Очевидно, як потрібно проти олігархів робити санкції, це потрібно. І тут конкретний приклад знову є Коломойський, який дуже гарно собі живе на острові Женеви, має швейцарський паспорт, плюс ізраїльський, український, і його банк страшенно багато грошей вкрали. Чому швейцари не хочуть допомагати Україну в тій галузі? Але це не тільки проблема Швейцарії. Чому Відні, судді у Відні досі не готові висилати Фірташа або в Іспанії, або в Сполучені Штати Америки? Вони його захищають. Судді у Відні захищають Фірташа. Він купив їх, фактично. І таких прикладів є дуже багато. Тобто робити санкції Захід не буде проти українських олігархів. Бо Україна не воює з Заходом. Росія воює з Заходом. І тут Аскалузинський просто не розуміє це. Не тільки непогана ідея, але це ніколи не буде. Це ніколи не буде, бо Україна не є ворогом Заходом. Санкції проти російських олігархів існують через те, що вони є партнери Путіна. Олігархи в Україні не є всі партнери Порошенка, по-перше. А по-друге, Україна не воює з Заходом, вона є союзником. Тобто ця ідея абсолютно є фікція, який ніколи не буде.